запуск робіт із електрифікації 40-метрової ділянки Черкаси-станція імені Тараса Шевченка. Уже цього року завдяки модернізації та електрифікації залізниці запустять швидкісні електропотяги. Це дасть змогу, наприклад, дістатись до столиці усього за 2 години 30 хвилин. Темпи будівництва доволі швидкі, 10 упор в день можуть ставити наші залізничники, і більше 500 метрів власне електродроту може протягуватись також протягом доби. Електрифікація забезпечить якісне сполучення. Потяги відправлятимуться від Городища, Корсунь-Шевченківського, Сміли, Кам'янки до Черкас. У планах найближчих років розширення географії електрифікації від Черкас і до станції Гребінка. В цілому потрібно розуміти, що сьогодні історичний момент для Черкащини, тому що до цього моменту залізничного сполучення, як такого повноцінного, яке б з'єднувало Черкащину з усією Україною, не було. Електрифікація важлива не лише для розвитку якісного залізничного сполучення і комфорту пасажирів, а й для інвестицій в область, туристичних, зокрема. Роботи проводять у межах програми президента «Велике будівництво». Я сподіваюся, що всі побачать, як і дороги вже нарешті, всі бачать, що будуються. Зараз всі будуть бачити вже і відновлення «Укрзалізниці». Комплекс робіт називають не інакше, як новою ерою транспортного сполучення зі столицею та іншими регіонами. Адже досі Черкаси залишались ще не єдиним містом України, що було позбавлене якісного залізничного перевезення з більшістю регіонів України. Це не складний проєкт. Гарантію завершення, звичайно ж, є через те, що ми всі тут, є міністр, є заступник керівника Офісу президента. І це ключовий момент – це програма «Велике будівництво». У нас немає об'єктів, які не завершуються в програмі президента «Велике будівництво».